вечір, шановна громада. Добрий вечір, наші шановні гості, наші експерти, усі, хто по четвергах, як завжди, збирається у студії телеканалу «Миколаїв» для того, щоб на програмі «Контраргумент» поговорити про найголовніше. У ці дні багато говориться про Майдан, багато говориться про Революцію Гідності, багато говориться про наслідки, про причини, про те, чи можливий новий Майдан, як називати різні скупчення людей, які називають себе майданами, але втім, чи є вони майданами насправді. Що призводить до Майдану? Які умови потрібні для того, щоб він, напевно, виник? І за умови відсутності яких умов будь-що, як би воно не називалося, майданом не стане. Про все це ми поговоримо сьогодні. Адже, справді, дуже важливо, що як би ми не оцінювали наслідки Майдану, ми не можемо сказати того, що він справді змінив націю. Я глибоко впевнений в тому, що саме в ці дні українці відчули себе єдиною нацією. Втім, як вони почувають себе зараз, що вони про це думають, ми і питали на вулиці людей. Я можу собі уявити, що зараз багато з тих, хто більш схильний до того, щоб оперувати гаслами, аніж реаліями життя, навіть якщо ці реалії не подобаються, скажуть, що ми знову ж таки продажні журналісти, що ми підтасовуємо результати, тощо. Втім, повірте, ми що побачили, те і показуємо вам. Будь ласка, давайте подивимось наше опитування. Ну, як по мені, мені стало хуже. Навіть учитывая то, що я зарабатываю деньги, мені стало хуже. Їх на даний момент вже не вистачає на те, що вистачало раніше. Стабильности нет. Я считаю, что Майдана не должно быть. Надо как-то подождать еще полгода и выборы, все остальное. Все как-то цивильно решить этот вопрос. Ой, я можу воздержусь, пожалуйста. Да, с темы политики лучше и не трогать, честно. Я думаю, как минимум, политическое, да, изменение. То есть, конечно, есть ряд социально-экономических проблем, то есть сказать, что мы стали жить лучше. Нет, но я думаю, в том вопросе евроинтеграции мы продвинулись на много-много шагов по сравнению с тем, где мы были тогда. Скажите, а как вы думаете, будет ли еще один Майдан? Тут сложно сказать, и тот никто не планировал, да. Но я думаю, что у нас это такая форма критического выражения, да, когда люди уже доходят до предела, они выходят на Майдан. Ну, я бы не хотел уже революционных изменений в стране, хотелось бы больше эволюционных, более поступательных, но при этом более таких, которые можно пропланировать и реализовать. Нет, абсолютно никаких. В лучшую сторону я не увидела ничего. Все как было, так и есть. Правительство решает свои проблемы, страдают люди. А как вы считаете, нужен еще один Майдан? Смысла нету. Только хуже будут людям, опять будет кровопролитие, опять будет все остальное, но ничего не поменяется. Хуже стало. Я считаю, нужно было дождаться окончания срока президента Януковича и потом на выборах выбирать нового президента. Но никак не насильственным путем менять власть. Изменение власти в любой стране насильственным путем ни к чему хорошему не ведет. И не ведет никогда еще, не привело к повышению экономического уровня населения. В стране, я считаю, мало что поменялось, если брать страну как государство. Ну, форма правления плюс-минус та же осталась, люди у власти те же. Я думаю, что поменялось умы людей многих. По крайней мере, уровень жизни упал. И это, в принципе, закономерно. Серьезных причин на то, чтобы создать Майдан, сейчас как бы есть. Ну, они есть и причины, но нету катализатора, который бы все это как бы дал толчок этому, что ли. Готовится он. Готовится. Нежелательно, конечно. Может, выправится экономика, может, что-то как-то выправится, но готовится. Очень много сейчас митингов, протестов. И они, конечно, приведут к тому, что будет Майдан. И при том я вам скажу, что и специально еще это устраивается, недовольство вызывает у людей для того, чтобы собрались на Майдан и менялось, чтобы власть. Это делается специально. Политики, политики. Мы, граждане, страдаем, а политики выиграют, придет к власти, будут миллиардером. Возмущение народа управлением, несправедливостью. Кто-то наживается, а кто-то помирает с голоду. За 3 года с момента Майдана что-то поменялось в стране? Еще хуже стало. Люди всегда недовольны своей властью и хотели изменить ее на лучшее. Думали, в этот раз им повезет. Скажите, как
Скажите, за этот период что-то в стране поменялось? Ну, лично я ничего не заметил, лишь образовалась война на Востоке. А, ну, также налоги повысились и набрали много кредитов у МВФ. И, в общем, ничего. Людям жить особо лучше не стало. Отже, я з задоволенням представляю наших гостей. Сьогодні, так само, як і часто у нас буває, у нас досить умовний розділ між гостями та експертами, адже практично усі, хто у нас в експертах, також були активними учасниками Майдану і також могли посісти ці місця. Втім, просто треба нам було якось умовно розділити гостей та експертів, і тому ми запросили в якості гостей людей, які керували тоді партійними організаціями, які входили до Ради Миколаївського Майдану. Отже, Юрій Володимирович Діденко, голова Миколаївської обласної організації «Народний рух України». Демід Губський, голова Миколаївської обласної організації «ВО «Свобода». І між ними Євгенія Матійчук, член правління партії «Демальянс». Наші гості приєднаються до нашої дискусії трохи згодом, і тоді ви побачите, хто у нас в гостях. А я зараз хочу за традицією запропонувати нашим гостям по хвилині для того, щоб визначитися з тим, що ви вважаєте просто за необхідне сказати на початку програми, тим більше, що ви бачили наше опитування. Нам часто кажуть, не під тим вищим стояли, якби стояли під іншим, то там були б більш патріотичні відповіді. Це не такий район, там інші люди ходять. Ми сьогодні це опитування робили. Були просто у середині Миколаєва, як ви бачили, на Соборній. Ну, важко сказати, що там якісь не ті люди. Отже, чому такі настрої, чому такі думки, що ви з цього приводу думаєте? Будь ласка, у вас по хвилині. Почнемо, Деміде, з вас. Дякую. Доброго вечора. Ну, знаєте, звісно, якщо говорити про ті коментарі, які дають перехожі щодо соціальних аспектів життя, вони є цілком закономірними, адже дійсно в соціальному плані життя населення дуже різко впало, навіть порівняно з тим, що було за часів Януковича, і це не є секрет, це є абсолютно відома і зрозуміла очевидна річ. Але щодо тези, особливо однієї жінки, яка висловилася в процесі, що треба було дочекатися законних виборів, дочекатися періоду закінчення каденції режиму Януковича-Азарова, тут я не можу не прокоментувати, не вставити певну ремарку, у нас не було того часу. На превеликий жаль, ті наміри, які Росія зараз намагається запровадити в силовий спосіб, здійснювалися в спосіб мирний, в спосіб законний, і фактично інтереси України здавалися. І я так думаю, що до кінця їх каденції Україна абсолютно по їх поняттях законним шляхом вже увійшла би до складу Російської Федерації або була б роздріблена. Дякую. Євгенія, будь ласка. Я вважаю, що Майдан, він мав місце бути однозначно, це лише одна з сходинок, на яку ступили українці в напрямку зміни ситуації в країні в цілому. Я вважаю, що це на сьогоднішній день ми маємо більше сконцентрувати увагу на тому, що яке рішення сьогодні прийняти, яка альтернатива, що сьогодні кожен українець мав би робити, щоб результати Майдану продовжувати. Тобто Майдан зробив одну місію, він скинув тоді диктатора, одну велику задачу. А решта – це хто прийде до влади, як цю владу ми контролюємо, яку ми хочемо бачити країну, як ця країна виглядає. Це вже питання вже сьогоднішнє, якесь на сьогоднішній день відповіді по більшій мірі нема. Тому, коли українці говорять про те, що Майдан нічого не змінив, або стало гірше, то в першу чергу кожен українець має себе запитати, і Миколаївсь в тому числі, це те, що саме я сьогодні можу робити, щоб в цій країні ситуацію, в своєму місці ситуацію змінювати, в першу чергу. Дякую. Дякую, Євгенію. Будь ласка, Юрію Володимировичу. Ну, власне, я тут хотів би наголосити, що ми зараз знаходимося в тій точці перебування нової влади, коли ті очікування, вже які от вкладалися, то всі тут пройшли Майдан і всі пам'ятають, що то були найвищі такі сподівання, що враз щось відбудеться, що щось зміниться. І, на жаль, влада в перші свої дні свого приходу до влади не провела тих реформ. І сьогодні все, що відбувається в країні, воно відбувається
під тиском західних партнерів, які намагаються там і проти корупції там направляти українську владу, боротися і реформи проводити, і воно дуже то все туго йде. І зрозуміло, що влада повертається до тих старих методів, які були і при Януковичі, і це сьогодні вже можна, я думаю, ми сьогодні про це не раз згадаємо, ясно констатувати. Дякую. Я недаремно вже дивлюся у планшет, бо, як відомо нашим постійним глядачам, хто тільки приєднався, то, будь ласка, дізнайтеся. Нас можна дивитися не тільки на екранах телевізорів, але й у прямій трансляції, на нашій сторінці на Фейсбуці, на нашому сайті. І хоча за півгодини, вже менше, за 15 хвилин, за 16, за телефоном 76-92-42 ви зможете зателефонувати нам на студію прямо сюди в ефір і приєднатися до нашої дискусії вже в прямому ефірі. Крім того, ви можете вже писати, що, до речі, і роблять певні наші глядачі, мені на особисту сторінку, в особистих повідомленнях, я це побачу і також озвучу ваші запитання чи коментарі. Дякую нашим гостям, дякую особливо, що вкладаєтесь у ту хвилину. Сподіваюсь, що і далі у нас буде така динамічна розмова. І зараз я хотів би просто нагадати, з чого починався Майдан, бо зараз багато чого кажуть про те, що могло б не бути, а чого хотіли в Європу тощо. Багато складових було у тому Майдані. Втім, давайте не забувати, що почався справжній народний поступ. Почався саме з того, що побили студентів, а наступного дня вже вийшли на вулицю, на площу їх батьки. І ось ми з Олександром Балтянським там були. Тоді на площу, на вулиці Києва вийшов мільйон українців. І тоді ми почули, як ці люди співають гімн, і це було вперше, коли його виконували не по радіо, не на якихось урочистих офіційних заходах, а тому, що так це було веління серця. Втім, про це трохи згодом. Давайте подивимося цей сюжет, як воно все починалося. «21 листопада 13-го року в Києві, згодом в інших містах країни, розпочалися масштабні акції протесту. За кілька днів до Вільнюського саміту Східного партнерства Кабінет міністрів України призупинив процес підготовки підписання угоди про асоціацію між Україною та ЄС. Документу, що дає змогу перейти від партнерства до політичної асоціації та економічної інтеграції». Протягом 2007-2012 років відбувся 21 раунд переговорів щодо підготовки угоди про асоціацію між Україною та ЄС, а також 18 раундів переговорів щодо створення зони вільної торгівлі. Для пришвидшення підписання угоди діяли спеціальні комісії – моніторингова місія Європарламенту та комісія Олександра Квасневського зі спостереження за розглядом справ Тимошенко та Юрія Луценка. Якщо угода не була підписана на третьому саміті Східного партнерства у Вільнюсі в листопаді 2013 року, то до неї повернулися б лише через кілька років. Угоду так і не підписали. В уряді Азарова це рішення прокоментували неможливістю проведення модернізації економіки в стислі терміни для підтримання конкуренції з європейськими виробниками і неврегульованими торговельними відносинами з Російською Федерацією. Крім того, Верховна Рада України вчасно не ухвалила євроінтеграційні закони. В економічному плані ми не отримали чіткого сигналу з боку наших європейських партнерів, що ті втрати в торговельно-економічному обсягах, які ми отримали за останні 4 місяці, будуть компенсовані надходженням від нових ринків і постачання нашої продукції на нові ринки в Європі. В обмін на призупинення підготовки до підписання угоди український уряд ініціював створення тристоронньої комісії «Україна-ЄС-Росія». Альтернативи побудові суспільства європейських стандартів в Україні немає. У 2013 році, згідно з опитуванням Фонду демократичні ініціативи та соціологічної служби Центру Розумкова, 42% населення України віддали перевагу інтеграції з ЄС, у той час як 32% хотіли співпраці з Митним Союзом. Ще 10,5% українців вважали, що не потрібно приєднуватися до жодної з цих організацій. Комусь видніше в Європі кризу, і вона теж кидається в очевидь. Але хтось
той, хто хоче побачити в Європу, в Європі, скажімо, політичну систему, яка повністю ґрунтується на засадах гідності людини, її свободи, проявів її духовності та творчості, врешті-решт демократії, от, яка об'єктивно сприяє розвитку громадянського суспільства, де я індивід з одного боку, укладаю контракт з іншого боку з державою. Це так відомо, політологи добре знають, колоніальна теорія. Найбільш активно ідею зближення з країнами Західної Європи підтримувала молодь. Вона першою і вийшла на Майдан та акції протесту. Вперше слово «Євромайдан» використали саме 21 листопада 2013 року в соціальній мережі. Я їм аплодую тим, хто вийшов за європейську інтеграцію. 1 грудня 2013 року на Майдан вже вийшли батьки студентів, яких побили вночі. Стало зрозуміло, який бік хилить українська влада. Майдан став антивладним. Побиття та розгон протестуючих в Києві, прийняття Верховною Радою 16 січня 2014 року диктаторських законів, кривавий день Соборності 22 січня, коли з'явилися перші жертви Майдану і, врешті-решт, масові розстріли людей 18-20 лютого. Це неможливо зрозуміти і забути. 3 роки по тому. Чи достатній час для перетворень в державі? Що змінилося в Україні після революційних подій 13-14 років? Якщо відбувається в країні перетворення, то чому так повільно? Ці питання ставлять щодня мільйони українців. Досвід країн Східної Європи, які також складно переживали часи пострадянської трансформації, свідчить про необхідність насамперед розуміння з боку влади системних змін і волі їх реалізації. Отже, згадали, і у нас вже є перше запитання від глядача, точніше від глядачки. Я думаю, що усі, хто брав участь у тих подіях, зможуть на нього відповісти так чи інакше. Добрий вечір, у мене вопрос. Я знаю, що на Майдан стікались тисячі патріотів. Откуда ползуть слухи, що Майдан був проплачен? Ведь не буває диму без огня. Или имеется в виду та помощь, которую оказывали не бедные люди? Потому что часто в спорах это бывает слабым звеном, особенно тогда, особенно после последнего митинга в Киеве. Понятно, что так хотят дискредитировать и идею, и патриота. Если кто-то готов отвечать, пожалуйста. Юрий Підвишинський. Підвишинський Юрій, учасник подій Майдану Миколаївського, в Києві бував теж. Що хочу сказати у відповідь на це запитання. Дійсно, нам, скажімо так, заплатили тільки чорною невдячністю. Тому що те, що ми спостерігаємо зараз, і те, про що люди казали на відповіді журналістів на Соборній, в принципі, ось це і є плата наша. На жаль. Добре, дякую. Олександр Болтянський, з першого дня на Майдані Миколаївському, на Майдані Київському, також не бідна людина. Добрий вечір. Ну, я много людей, сколько вмещалось в машину, столько возил на Майдан, и Ярослава в том числе. И я тех людей, которых я там видел, там точно никто проплаченный не был. Тем более, ну, смешно говорить, что меня можно было бы купить, чтобы я туда ехал. А вот. Но тем не менее, с первого по последний день мы там находились, уезжали на день, приводили себя в порядок и опять ехали туда. И, конечно, дискредитировать будут пытаться с разных сторон Майдан. Но для меня Майдан – это будущее Украины. Это я горжусь и буду всю жизнь гордиться тем, что присутствовал на Майдане. И самое главное, благодаря Майдану, я благодарен Майдану за то, что сейчас мы не поем под аккомпанемент Жириновского «Боже, царя храни, слався вечно». И это для меня главное. А если говорить о позитиве, то да, мы
как бы получили то, чего не ожидали, но на сегодняшний день. Но изменения реальные все равно произошли. В бедности Украины, во взгляде на жизнь украинцев. И будущее Украины появилось. И недавно приехал брат моего компаньона, родной брат, украинец, он живет во Владивостоке. Мы сидели за столом, у компаньона было день рождения, и говорили о том, что происходит у нас. Как всегда, мужчины начали говорить о политике. И вдруг брат его с Владивостока замолк, у него перепуганные глаза, и он говорит: «Ребята, как вы можете такие вещи говорить вообще?» Я говорю: «Ты на Украине, не бойся, у нас может». Угу. Спасибо. Спасибо. Вот уже один из первых комментариев. Реформа – это изменение системы, а не улучшение жизни в краткосрочной перспективе. Может быть, действительно, мы какие-то другие критерии применяем к тем результатам, которые произошли. Сейчас, Андрей, я вижу, спасибо. Я вот хотел бы дать слово Елене Батынской, потому что, когда я ее приглашал на передачу, она говорит: «Ну, ты знаешь, я как-то вот мало в Майдане это участие принимала, я сейчас все больше в АТО, с волонтерами». Но для меня очень важно, что Майдан на самом деле даже тех, кто на нем не был непосредственно, очень сильно изменил. И вот этот вот постмайданные политики, постмайданные волонтеры. Можно по-разному говорить, да, потому что ведь на самом-то деле никто не отменял этого горького правила, что после победы поле битвы принадлежит мародерам. И мародеров этих мы сейчас видим в достаточном количестве, мы о них еще будем говорить. Однако же и для очень многих, и, может быть, все-таки, к счастью, для большинства, те вот страшные жертвы, которые там были принесены на Майдане, они на самом деле не позволяют сейчас жить так, как будто бы их не было. И вот я понимаю, что Елена, в общем, как раз вот этот тот типичный пример вот постмайданного сознания, постмайданного человека. Что для вас это? Как вот вы сейчас оцениваете? Ведь правда, говорят, на самом-то деле, ну, может быть, тогда все было бы тихо, спокойно. В конце концов, пока мы с Россией не ссорились, всех все устраивало. Добрый вечер. Я думаю, что рано или поздно, в ноябре или, может быть, чуть позже, все равно бы этот взрыв произошел. С точки зрения социальной психологии, она очень как бы созвучна законам физики, я бы так сказала, даже законам гидродинамики, сплошных сред, да, то вот это вот накопление протестных настроений, оно же было на самом деле раньше. У нас до этого была трагическая ситуация с Оксаной Макар, потом у нас была Врадьевка. Вообще мы крутые, Николаевская область, у нас отсюда все начинается, да, все протесты. И вот эта вот точка кипения, она зрела, она неизбежна была бы, она бы выросла в какой-то протест. Ну вот протест в форме, в формате Майдана, да, на самом деле настоящего, он показал, что на самом деле у нас есть украинский народ, тот, который способен отстаивать свои принципы, базовые принципы, человеческие принципы, невзирая там на опасности. Вопрос был, платили ли на Майдане, платили только с той стороны, это правда. Ну, кто был, тот знает, да, антимайдан был проплачен. И что такое базовые ценности? Хорошо бы, чтобы об этом думали не только мы, но и все другие. Да, это то, что невозможно купить. И Майдан показал то, что у нас это есть. Это такой экзистенциальный, я бы сказала, переворот был у многих. Те, кто участвовал, те, кто помогал, сочувствовал, те, кто там носки вязал. Люди же помогали в меру своих сил. И вот этот актив, он, во-первых, он показал себя. Во-вторых, сгруппировал людей по базовым вот этим ценностям. И то, что сейчас вот постмайдановский этот период продолжается в форме каких-то других протестов, Майдан невозможно повторить никакими усилиями, отрежиссировать его невозможно. Мы видим эти фиктивные, да, вот Майданы, их сразу видно, потому что они, ну, они не похожи на настоящую ярость, на настоящий такой социальный эффект. Неизбежно в таком состоянии, когда находятся люди в протестном, в таком количестве, к сожалению,
ну, неизбежны жертвы, это показывает история. И то, что, тем не менее, через вот эти вот жертвы, действительно, они не дают нам забыть о них, они не дают нашей совести заснуть в каком-то смысле. Наверное, все-таки это нужно было, чтобы это произошло. Спасибо. Я сейчас вижу, Ярослав, тут вот Дмитрий готов был говорить. Еще один вопрос зрителя. Почему мы так стремительно теряем достижения Майдана? Мы рыба, которая гниет с головы. У Юрия это прозвучало уже. Я понимаю, что, в общем-то, есть что сказать и нашим участникам, и нашим гостям, хотя бы потому, что перед началом программы мы говорили, и, собственно говоря, говорили именно об этом. С одной стороны, да, есть... вот эти жертвы, которые, как тот пепел класса, стучит мое сердце, а с другой есть подонки, которые по этим трупам, как по ступеням, прекрасно взошли во властное кресло и сейчас там сидят и решают судьбу Украины. И мы об этом тоже еще поговорим. Как это все может увязаться в одной стране, в одном сознании, в одной нации? Пожалуйста. Дякую. Ну, знаєте, я думаю, що слід відповісти так коротко на ті питання і коментарі, які перед тим прозвучали. Як людина самодостатня, я собі з трудом уявляю, скільки би мені треба було заплатити, якщо б от я дійсно керувався от такою мотивацією, там, меркантильною якоюсь, скільки б мені треба було заплатити грошей, щоб я там мерз на Майдані, щоб я не бачив місяцями свою родину, перебував під ризиком там кримінального переслідування, ув'язнення, там під дощем, ночував на підлозі в Київраді, щоб мене били міліціянти, щоб там, я не знаю, під кулями снайпера 20 лютого лежати під барикадою на вулиці Інститутській. Ну, знаєте, це навіть не є смішно, навіть не може бути предметом якогось обговорення. Але, знаєте, коли питання подають от в такому контексті, які є нинішні наслідки Майдану, чи варто його було робити, і от, чи не він спричинив те, що зараз відбувається, мені здається, що це взагалі питання з абсолютно різних царин. Насправді, чи варто було виходити на Майдан, для мене навіть такого питання не існує. Звісно, варто було виходити на Майдан, бо це було неминуче. Бо ситуація до того призвела, якщо б люди не вийшли на Майдан, то це фактично загрожувало втратою державності. І чи Майдан переміг, чи добилися ми того, чого хотіли? Так, він переміг і ми добилися. Ми добилися того, з чим ми виходили на Майдан, це прибирання режиму Азарова Януковича. Але те, що ми маємо зараз, це з абсолютно з іншої галузі питання. Адже після от тої перемоги, ті можновладці, які взяли владу в руки, в принципі, мали абсолютно всі важелі, щоб докорінно змінити систему. І от звідси починається уже зовсім інша історія, коли фактично були провалені реформи, коли одна з основних вимог Майдану, люстрація, була повністю спотворена і фактично, вже тоді було зрозуміло і абсолютно можна було спрогнозувати той момент, що коли відкидалися окремі пункти з тих люстраційних законів, додавалися інші під кожного окремого депутата, який мав голосувати, або зацікавлену сторону, було зрозуміло, що систему влади в країні ніхто не збирається міняти. І тому це абсолютно різні питання, і я думаю, що їх по окремості слід обговорювати і аналізувати. Дякую. До речі, ми сюди запрошували декількох представників різних гілок влади, але під різними, знову ж таки, дуже благородними і поважними приводами вони відмовилися взяти участь у нашій програмі. І тому, до речі, нам доведеться обговорювати це за їх відсутності, хоча, звичайно, дуже хотілося б спитати, а чому саме так. Втім, поговоримо, можливо, вони подивляться, принаймні, хоч відпишуть щось у Фейсбуці. Євгенія, будь ласка. Ярослав, правда. Я б додала би до того, що і до питання, і до того, що Олена казала, що дуже слушно, що взагалі, мені здається, нам потрібно пишатися тим, що ми живемо в країні, де взагалі такий був феномен, як Майдан. Тому що 90 днів, навіть трошки більше, там 90 з чимось днів, українці мерзли на холоді, просто так от кожен, хто міг, кожен вкладав свій посильний вклад, робив. При тому, розуміючи, що плану дій такого не було чіткого. Просто кожен приходив виключно заради того, що вважав, що це був поклик серця свого роду. І Майдан – це, я би назвала, це більше не просто період з листопада по лютий, це 13-14 року, це більше як спосіб мислення, стан душі, коли ти вважаєш, що в твоїй країні
твої права, права твоїх близьких. Тут видно, що йде диктатура в країні, і люди от таким чином, вони свій протест, більше того, вони пішли на жертви. Тобто це взагалі унікальне явище. І мені здається, ми маємо дякувати і поважати те, що ми в такій країні живемо. Це перше. Інша справа, що далі відбулося. І це було очевидно, що хто до влади прийшов. Тому що ті керівники тих політичних сил, які тоді виходили на головну сцену Майдану, це було очевидно, хто вони. Вони до цього показували свої наміри. На сьогоднішній день там купа реформ провалена. Але тим не менше, в нас з'явилися такі унікальні явища, як волонтерський десант в Мінобороні. У нас з'явилися такі просто унікальні явища, як волонтерство в країні, де люди вже другий рік просто допомагають безвозмездно, йдуть і допомагають. Сьогодні підтримують українську армію, українських військових. Що тепер далі? Сьогодні я би більше, знову ж таки, коли нас зібралася така критична маса людей думаючих, більше сконцентрувати увагу на тому, що ми можемо сьогодні, які рішення сьогодні прийняти, щоб далі ми говорили про не про погано Майдан, добре Майдан, а про те, а що сьогодні нам треба робити, щоб було краще. Я до того. Дякую. Дякую. Пане Юрію, будь ласка, потім наші експерти. Ну, власне, я думаю, що Майдан – це була найвища форма вияв українців, їх самоорганізації, самопожертви. І приємно то, що Майдан не виник там так спонтанно, я думаю, то історичне явище, і то показує історичний зв'язок українців зі своєю історією, яку намагається в нас і завжди намагалася, і сьогодні намагається забрати Росія. І сьогодні українці після Майдану, який відбувся, відчули себе українцями, тому що вони тисячами, мільйонами співають свій гімн, вони пошановують прапори, вони пошановують символіку, вони починають пошановувати самих себе. Коли ми починаємо пошановувати самих себе, як українців, тоді ми стаємо нацією. За 25 років, на жаль, влада попередня нічого не зробила, щоб українці почули себе спільнотою. Майдан цю спільноту зробив. І сьогодні, в час випробувань, ця спільнота продовжує гуртуватися. Ми можемо дуже багато говорити, що реформи, і вони не підуть, тому що практично влада, яка прийшла після Януковича, це ті самі люди, які були у владі, і в них дуже є багато тісних зв'язків, які переплетені, і сьогодні чого там не садять, не ловлять, але нікого не наказують, тому що там родинні, свати, брати, кумов'я, це воно все так там все зав'язано, і чисто та українська традиція, що всі один одному родичі, особливо якщо у владі, власне, ця проблема не вирішується. Але я думаю, що цей Майдан дав поштовх для розвитку і громадянського суспільства, і якраз тих нових політичних сил, які, я сподіваюся, якщо не на наступних виборах прийдуть, то через одні точно вже прийдуть, і та вже нова влада буде поважати тих людей, які їх приводять до влади. Дякую. І вже є у нас експерти Ярослав Захаренко, Андрій Острих, будь ласка. По моєму мненню, Майдан це було несколько унікальним явлением, которое свойственно только Україні. Це форма його прив'язана к нашій історії, к нашим традиціям. А само явление было неизбежным. Оно неизбежно из-за социально-экономических отношений внутри, скажем так, внутри планеты Земля. И так как идет глобализированный рынок, глобальное информационное пространство, у нас нельзя идти в прошлое в глобальном мире. Поэтому любое движение вспять, рано или поздно, получается у нас чайник, который кипит. И чем больше эту крышку держать, тем позже, сильнее потом рванет. Вышел Евромайдан за что? За открытую свободную экономическую зону с Европой, а значит шанс изменить страну, изменить производство уже в новых, более агрессивных экономических условиях. Майдан, который родился потом, это было за право людей
защиты от насилия, за против существующего режима, который позволял себе приступать к закон и попирать все нормы, базовые права человека. Потому следствие этого Майдан победил, потому что он защитил те ценности, на которых все объединились. Дальше мы получили шанс, как говорят, окно возможностей изменить страну. Сейчас мы чувствуем, что оно как бы закрылось. Это потому, что мы не вышли следующий и следующий раз на Майдан. Когда попираются наши базовые права, люди выходят. Но когда происходит, как мы говорим, контрреволюция в кабинетах, люди не выходят. Для них это слишком мягко, чтобы выразить на этом протест. Наши, как сказать, коллеги в Европе выходили, когда отбирались их экономические свободы или гражданские права. Они обязательно выходили, реагировали на это. Мы не реагируем. И это есть ответ на вопрос, что дальше, как менять. До тех пор, пока в кабинетах будет комфортно вести такую политику, там будет контрреволюция. Как только мы создадим те условия, в которых невозможно будет не делать реформы, они пойдут. И выбор за нами. Или мы останемся на диване и будем ждать, когда же наконец, или все-таки создадим, пускай Майдан не на площади, а Майдан через институции и изменение правил игры. На Майдане было требование смена не лиц, а правил системы. Спасибо. Я помню, кстати, очень быстро в Киеве, буквально первые дни Майдана, появились стикеры. Я не за Евросоюз, я за честные суды. Я не за Евросоюз, я против коррупции. То есть на самом-то деле было то, о чем говорит Ярослав. И я на одной из программ говорил, что я когда-то разговаривал с одним, ну, ныне очень высокопоставленным политиком. Тогда он был таким просто абсолютным оппозиционером, без каких бы то ни было шансов вообще попасть во власть, поскольку, ну, это была, ну, абсолютная вот оппозиция, которую никогда бы при Януковиче никуда бы не допустили ни на каких условиях, а поскольку человек, в общем, очень принципиальный, то он на соглашение, какие-то на договоренности, он бы точно не пошел. И как раз вот шел период, когда вот-вот должны были подписать соглашение с Евросоюзом, об ассоциации с Евросоюзом. Я у него спросил, а что ты будешь делать, если вот сейчас Янукович подпишет, и все, и он получит огромный рейтинг, и в принципе оппозиции вообще уже нечего будет делать. Он мне сказав, ну ти знаєш, мене взагалі не турбує прізвище президента, який приведе нас до Європи. Адже якщо будуть підписані угоди, то вже зміняться правила настільки, що не можна буде робити те, що вони робили досі. Тобто сподівання були саме на зміну правил гри. У нас є Андрій Острий, політтехнолог, а саме політтехнологи часто кажуть, що ви там собі розповідаєте, що хочете про народний порив, а справді це результат був результатом технологій. Технології виважених, грамотних, добре вибудованих, але у будь-якому випадку це були технології. Андрій, технолог. Смотрите, добрый вечер, студия, добрый вечер, зрители. Смотрите, как ни крути, кто бы что ни говорил, все просчитывается достаточно сильно, ну, просто математически. Да? Когда 5%, я уже много раз это говорил, но повторю, когда 5% людей в обществе достигают, ну, готовы к активным действиям, случается революция. Это было всегда, это было всю жизнь. И, ну, нивелировать это понятие невозможно. Да? Ну, можно спокойно себе прикинуть приблизительно участников активных Майдана, да, и сложить это к общим жителям, собственно говоря, Украины. Да? Это первый момент. Были ли с треском провалены Януковичем попытки погасить, бесспорно были. То есть вот этих детей, которых побили, это была ошибка. В одном вот эта стрельба, эти открытые уличные бои, это была глобальная тотальная ошибка. Ну, это если говорить о технологиях. Мне сложно, например, говорить о том, насколько, какая была часть там организованных людей, какая часть неорганизованных людей. Ну, вы сами видели, что на том же Майдане появлялись там, ну, какие-то там братства, какие-то там землячества и так далее. То есть это, ну, собственно говоря, уже какие-то структуры, партийные структуры в том числе. Но смысл даже нельзя говорить о том, что это была такая срежиссированная акция. Это скорее был такой протест против. Да, есть такая теория, называется она теория общего врага. Общий враг был четко обозначен, общий враг повел себя вражески, и, собственно говоря, было либо мы их, либо они нас. Ну, это если так, технологию сухим языком говорить, да. Но я хотел несколько о другом сказать, свое личное отношение к этому всему и личную аналитику. Мне, по моему глубокому убеждению, Украина сделала... Во-первых, состоялась как самоидентификация как нации, это раз. И второе, что очень важно, мы выбрали вектор,
системы управления. Есть глобальных две системы управления. Западная, если можно, я чуть-чуть время перебил. Давайте еще минуту. Западная и восточная. В восточной во главе стоит царь. Он по мнению своему, по своему разумению распределяет блага. То есть это вот как раз путинская Россия в этом очень, очень жестко прорисована. Да? И вот Янукович примерно то же самое отстраивал. Если говорить о западной системе, то в западной системе личность индивидуума гораздо важнее, чем сама система. То есть есть прозрачные правила, в которых ты работаешь. Да, есть свои плюсы и минусы. Кому-то удобнее работать в системе, кто-то вот те люди, которые активно поддерживают там пророссийскую систему управления, они, собственно говоря, им комфортно, чтобы был большой папа, и вот папе говоришь хорошие слова, и за это ты получаешь блага. А люди европейского плана, это люди, которые готовы нести ответственность за то, что они делают, и так далее. И брать ответственность на себя не только за конкретно свой двор, да, а за страну в целом. Да, вот там то, те же вот создания ОСНД, это яркий очень пример того, как люди не хотят сейчас брать эту ответственность. И в завершение, я уверен, что мы стали свидетелями и прожили, и стали участниками исторической вехи в жизни Украины. Никогда не будет Украина такой же, как при Януковиче. Нет уже возврата этому обратно. Да, пришли какие-то люди, плохо, хорошо. Неважно. Но вы вот просто возьмите, зайдите новости, вот чтобы было понятно. Вот, да, зайдите на новости и почитайте, сколько процентов у нас новостей хает власть. Сколько ее поддерживает. И посмотрите то же самое в России. И вы поймете, что вот это и приобрел Майдан, вот это дал каждому человеку говорить то, что он считает нужным, говорить, как считает нужным. И, грубо говоря, как это такое присловие, на то воно и щука, чтобы карась не дремала. И власть сейчас очень сильно прогибается под все общественные инициативы, ну, как бы стараются, ну, не умеют, ну, научатся. Придут другие, значит. Это будет открытый выбор, что это будут такие выборы впоследствии, я вот согласен с представителем Народного Руха, что через выборы мы будем выбирать осознанно тех людей, которые действительно будут страну вести к чему-то хорошему. Спасибо. Я хочу дать слово Артему Куцалавскому. Если вот большинству из присутствующих здесь, в общем-то, когда мы ездили на Майдан, когда мы принимали участие в Майдане, в общем, терять было нечего, то Артем прекрасно понимал, что работая в государственной компании, работая, он рискует ежедневно. Ну и в конце концов, таки оно тем и закончилось. Слава Богу, что, в общем, быстро нашел другую работу. Однако это Артема тоже не остановило, и практически в каждой из... Вот ежедневно я видел его на Майдане, ежедневно я видел его не прячущимся, не где-то там машущим флагом из-за спин, а в первых рядах. Артем, а вот что по этому поводу? Сейчас не жалко, что так оно все случилось-то? Знаете, совершенно не жалко, потому что если я рисковал всего лишь работой, то другие рисковали намного большим. И я не мог подвести этих людей никак, поэтому такой выбор был предопределен. А я хотел рассказать то, что о чем говорил Андрей, вот о России, о том восточном векторе, восточном образе мышления, поскольку незадолго до Майдана я какое-то время прожил в России. Я работал в российских СМИ, работал на телеканале «Россия». Очень недолгий период, но это мне позволило поближе рассмотреть это явление, как российская пропаганда, российские СМИ. И я скажу, что люди, которые отвечали в вопросе, они на самом деле не понимают, насколько им повезло жить в Украине. Они не ценят того, что имеют сейчас. Если бы произошло мирное завоевание России и Украины, о чем говорил Демид, то они бы почувствовали эти прелести на себе. Но сейчас они имеют право критиковать власть, они имеют право проявлять инициативу, но они не пользуются этим правом. И, к сожалению, вот эта система, о которой часто говорит такое слово, абстрактное. Никто не представляет, что это такое. Но точно знаю, что система — это не только власть. Система — это власть плюс общество. И когда общество станет настолько же европейским, то власть никуда не денется. Власть тоже постепенно станет точно такой же европейской. Спасибо большое. Юрий Подвишинский уже давно тянет руку. Стосовно того, чи міг би виникнути Майдан, чи не міг би він виникнути, вже події, в принципі, нагніталися з 10-го року, з моменту вибору Януковича президентом.
почалися протистояння стосовно там харківських угод, ну і так далі, по наростаючій. А потім стався 12-й рік, Євро 2012, народу трішки дали розслабитись, ну, відчути, що ми все ж таки Європа і так далі. І всі ж таким натхненням вже чекали, ну ось. І ось прийшов 13-й рік і гахнуло, як то кажуть, холодним душем. Просто дивує інше. Наші можновладці, вони нібито всі бували в Європах, бували в світах, бачили, що і як, де робиться, як керується і так далі. Чому тут це все не робиться, невідомо. Ну, нам-то відомо. От, наприклад, в тій же самій Польщі, там теж важкі події відбувалися після того, як Варшавський договір там зник, да, там і почалися реформи ці, шокові терапії і так далі. І протести були, і все на світі. Але революцій таких майданів не відбувалося жорстких. Ось. Ну, все ж таки вони впоралися з цим і вийшли з гордо піднятою головою. У нас, навпаки, треба доводити народ вже до такої ручки, що народу вже нікуди діватися. І, в принципі, майдани вже йдуть по такій наростаючій, що я так думаю, що наступний майдан буде вже з такою кров'ю, що не дай Боже. І тут вже, досить небезпечно буде, що цією ситуацією дійсно може скористатися Росія. Тому що, згадайте з аналогією, 18-й рік. Минулого століття, коли у нас революції не було, як такої громадянської війни, як то кажуть, не було. Ми думали, чи брати незалежність, чи не брати незалежність. А потім прийшла Росія, розгойдала все це діло, а ми ще думали. І у нас виникла громадянська війна. Одні пішли до червоних, інші пішли туди, в поля, інші гуляють поле, і все на світі, і пішли воювати один з одним. Ну, нормально. Добре. Станіслав Мартіросов також один з керівників Миколаївського майдану і людина, яка справді з першого дня буквально там просто жила на цьому майдані. Вже його владі встиг побувати? Які враження? Отвечаю на питання, прозвучавши в началі. Проплачений ли майдан, откуда деньги? Деньги давали люди. І на самом деле вот все присутствующие участники Евромайдана помнят этот замечательный ящик, которые мы собирали деньги, вскрывали, через него прошли десятки тысяч гривен. Самый большой, как бы все помнят этот факт, когда мы открываем ящик, а там 10 купюр по 100 евро, сложенные вместе. То есть кто-то бросил во время одного из Евромайданов. И конкретно эти евро пошли на трехточечные ремни для 19-го тербатальона. Дальше, волонтерство. На самом деле оно началось не во время войны, оно началось во время Майдана. Через наш партийный офис проходило огромное количество медикаментов, продуктов, вещей, вплоть там, я не знаю, до лимонов и так далее и тому подобное. Это только через наш партийный офис, через ваши коллеги я тоже думаю. И что касается событий после Майдана, вы знаете, я все-таки немножко изучал историю, историк по образованию. Я не знаю ни одной страны, ни в Европе, ни в любой другой части мира, где после серьезных потрясений, после кризиса, а Украина находится в кризисе, это нормально, это как во время болезни, когда человек организм трясет, когда вот так вот происходит улучшение, вот так вот, к лучшему. Опыт всех стран и таких, и мирных, где нет войны, показывает, что улучшение, реформы – это тяжелый, каждодневный труд. Как правящего класса, который выбирает общество, так и общество. Я полностью согласен с Евгением о том, что очень многое зависит от того, насколько мы контролируем власть, насколько мы влияем на власть и насколько происходит диалог власти с обществом. В любом случае, даже вот говоря о Януковиче, ребята, но мы же его выбрали в 2010 году. Это факт. Он стал президентом на нормальных президентских выборах. Что выбираем, то и маем. Поэтому еще раз повторяю, на так не получится. Это тяжелый труд. Мы в кризисе. Я считаю, что в некоторых показателях продвинулись реформы, по крайней мере, заложенные основы. Например, я вот побывал 5 недель в Германии. Вы знаете, что в Германии нет электронных деклараций в том виде, которые есть у нас. Так как раздеваются догола наши чиновники, в Германии не раздеваются. Там тоже многих вещей, которых у нас нет. Немцы жаловались, что им иногда приходится получать загранпаспорта по несколько месяцев.
И ЦНАПы у нас уже работают иногда лучше, чем в Германии. Да, конечно, еще в общем и в целом. Далеко и далеко. Идти и идти. Но это каждодневный тяжелый труд. Спасибо. Еще один человек, который, в общем-то, во власти побывал практически сразу после Майдана, имел возможность что-то в этой власти делать. Валентин Бойко. Сейчас Валентин выступит, тогда получится, что все наши эксперты уже прозвучали, и мы послушаем вопрос зрителя. Если вы можете, подождите, пожалуйста. Валентин. Ну, еще можно сказать тогда, что кто сказал, что в суспільстві стільки демократії, скільки самоорганізації, яка впливає на самоврядування. Хотілося б сказати, до здатність суспільства до самоорганізації. Тобто є тут багато хто говорить про те, що реформи не йдуть. Де реформи йдуть? Просто реформи передбачають перш за все відповідальність. Ви пам'ятаєте всі дослідження, коли в аудиторії запитали, хто хоче змін, підняли всі руки. Хто хоче змінюватись, ніхто руку не підняв. Тобто треба починати з себе, треба реформи підтримати. В цих тих самих реформах мають бути захисники цих реформ. І це захисники цих реформ, зазвичай, ті люди, які пройшли через Майдан, в тому числі. Тому що Майдан показав величезну самоорганізацію. Просто нечувану самоорганізацію. От на це саме треба орієнтуватись. Треба самоорганізовуватись. І якщо у нас викликає обурення якісь дії влади, то треба познайомитись зі своїм сусідом сліва, з сусідом справа, і потім тільки ти з'ясовувати стосунки з владою. Можна безумовно персонально звернутися до влади, але краще гуртуватись, об'єднуватись і таким чином працювати з владою. Це дуже важливо. А що стосується тих негараздів, які відбуваються в цілому в державі, то, ну, треба, мабуть, періодично очільники влади збирати біля пам'ятника Небесної Сотні, щоб вони дивились один до одному в очі, дивились громаді в очі, і щоб ми побачили, чи згас той вогник Майдану, чи не згас в їх очах. І це можливо, це треба робити завжди. Треба їх бачити серед людей, тих, кого ми обрали. Валентина, саме цікаво, що на останніх заходах біля пам'ятнику Героям Небесної Сотні було безліч людей, які не тільки нічого спільного не мали з Майданом, а взагалі були по інший бік. Втім, вони дуже добре виглядали з патріотичними гаслами, з патріотичним блиском в очах тощо. Отже, я думаю, що не тільки тим, що людина приходить до правильного місця та каже правильні гасла, вимірюється її вірність тим ідеалам Майдану. Я бачу багато людей, які хочуть взяти участь, то, будь ласка, подивіться до нас, у нас є дзвінок у студії. Будь ласка, кажіть, ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. Ви знаєте, ось зараз такий наболевший вопрос, що дав нам Майдан? Ну, мені кажеться, що Майдан нам нічого хорошого не дав. Пусть, звісно, звинять мене в студії опоненти, але я можу сказати так, що на Майдане нажились те, которые стояли на сцене. Вы посмотрите, какие декларации они позаполняли, эти товарищи, которые стояли на сцене. Дальше. Мы дошли до того, что некоторые товарищи, министр культуры, как он сказал, что южане и восток, это какой-то генофон не тот. Мы не нация, мы завезены сюда, чужаки, на Николаев и так далее, Николаевскую область. Мы, чужаки здесь, завезены где-то откуда-то. Дальше. До Майдана тепло, вот я лично... Будь ласка, дивіться, у вас же час виходить. Закінчите, будь ласка. Я платил за квартиру, за тепло 235 гривен, сейчас надо платить 1600. Газ стоил... рубль или гривна 18, сейчас 6,80. А цены на хлеб, яйца и так далее. Інфляція яка? А долар яка? Зрозуміло, дякую. Це вже просто ви нанизуєте один факт за іншим. Думка ваша зрозуміла. І вже є кому на це відповідати. Будь ласка, наші гості, наші експерти, будь ласка, панове. Давайте тоді по колу вже відповімо на запитання глядача. Будь ласка. Починаючи якраз запитання глядача, ви знаєте, це от якраз класичний приклад того, та, коли нинішні реалії, економічні, в тому числі, екстраполюються на, власне, на Майдан. Та? Тобто, з одного боку, здавалося б, до чого тут Майдан.
Майдан до тарифів. Та? Але, в принципі, так, потихеньку, непомітно, а ще й за активної пропаганди з боку п'ятої колони, фактично воно так нарощується, що начебто от те, що люди тоді вийшли, люди доброї волі, з ідеалістичних міркувань, а сьогодні раз перестрибнули і вже маємо отакі реалії. Тобто люди ж не пов'язують того, що до влади прийшли люди, які до Майдану говорили речі абсолютно протилежні тому, що вони зараз роблять. І от зараз, виходячи якраз з того, про що казали люди, що побували при владі, будемо казати, та, знаєте, мені дуже зараз цікаво слухати про те, що ми обрали Януковича свого часу і так далі. Станіслав Вікторович, ми не обирали Януковича. От я не обирав, ви не обирали, Женя не обирала. Взагалі, я думаю, ніхто з тут присутніх його не обирав. Та? І тому казати, коли ми обирали, коли ми йшли на ті вибори, ми там голосували за своїх кандидатів. Він прийшов, ми вже тоді знали, що він є зло і що він є абсолютно категорично не наша людина. Він нам з вами, патріотам, нічого і не обіцяв. А коли прийшов до влади Яценюк, Порошенко і їжі з ними, вони прийшли на гаслах Майдану. Я чудово пам'ятаю, як лідер вашої партії Арсеній Петрович казав, що газ власного видобутку дешевий має віддаватися населенню, а олігархи платіть втридорога і так далі. Але коли він прийшов до влади, то він все зробив абсолютно навпаки, правда ж? Правда ж? Ну, помилятися, чудово сказано. Це була помилка. Ну, добре. Але, знаєте, коли говориться про те, що йдуть реформи, це от я собі уявляю, як найманий працівник домовився, що він викопає яму за якусь там певну суму, за якийсь певний час. І отут йому дають лопату, він сідає, закурює, йому кажуть, ну ти будеш працювати? Та я працюю, давайте мені гроші. Та мало сказати, ми працюємо. Ну ми чудово бачимо, так, реформи не впроваджуються і зміни не відбуваються за три дні. Але для того, щоб започаткувати ті реформи, багато часу не треба. Все, що можна було започаткувати, вже спотворено і повністю знищено. Коли в місцевих структурах нинішніх провладних партій переважну більшість займають ті самі колишні регіонали, коли фактично повністю здані ті інтереси, а люди, які найактивніше вимагали змін, які декларувалися на Майдані, зараз або сидять, або облиті брудом так, що не відмитися, ну про які ми зміни і реформи можемо говорити? Три роки пройшло. Що 30 треба, 50 для того, щоб почати, ніхто в то не повірить. Хоча я трошки регламент перевищив, хоча якщо повертатися до тієї теми щодо фінансування Майдану, та, так трошечки до позитиву, ви знаєте, я впродовж тривалого часу до революції спілкувався з людьми, їздив вже по Україні, і я навіть близько собі не уявляв, наскільки є єдиний український народ. Я працював на Майдані в так званій фінансовій безпеці, для того, щоб дуже прозоро це відбувалося, тобто збиралися пожертви від українців, вони обліковувалися, розписувалися, і спільним рішенням Ради Майдану ми тоді вирішували, як розподіляти ці кошти на потреби Майдану. Я собі навіть не уявляв, наскільки єдині люди в таких питаннях, коли приїжджали очільники місцевих громад, священники, ну, зокрема, от на Галичині є така традиція, що навколо священників ґрунтується, базується громада, то вони приїжджали і вони масово від людей привозили. Коли от так само, ну, інші масштаби, да? Я пам'ятаю, коли заходить до нас людина, дістає пачку 500 гривнівих купюр, мовчки кидає в скриньку, я кажу, стій, як тебе звати, ми тобі подяку випишемо, нічого мені не треба, і уходили. От тоді ми побачили дійсно, наскільки люди є єдині, і наскільки люди є ідеалістами, коли багато хто ж віддавав, ну, будемо казати, останнє, не кожен міг собі дозволити віддати за один раз 50-100 тисяч. І дійсно, от в цьому є великий позитив, що ми приблизно змогли осягнути масштаб уже тоді громадського суспільства, його ядра, яке вже тоді зародилося. Дякую, Деміле. Я розумію, що нам всім є багато чого сказати, втім, все ж таки, давайте намагатися принаймні дотримуватися регламенту. Будь ласка, Євгенію, будь ласка, Юрій Володимирович. Там я би розділила коментар глядача на дві частини. Гроші, там, де йдеться про там збагачення і про здобутки Майдану, по коштам. Значить, пам'ятаю, останні 20-ті числа вже з 19 на 20 в ніч з Миколаївського майдану їхав Сергій Білов, Саша Янцин і Саша Щербина, і ще не пам'ятаю, хто ще четвертий чи п'ятий був. І ми тоді зібрали в той вечір щось до 2,5 тисячі, здається. Тобто це була така крупна, і ми ці кошти передали хлопцям, щоб вони на машину, оплатити їм машину, щоб вони доїхали до Києва.
І от на такі потреби, от на такі речі, вкладали, приходили люди, там, пам'ятаю, на Київському Майдані була жінка, ну, пенсіонерка, яка просто прийшла, каже, я тут у сусідки до пенсії взяла кошти, позичила і 200 гривень кинула в скриньку. Тобто це таке, коли ти бачиш, воно зі сторони, якщо цього не бачити, можливо, воно дійсно дивно виглядало, але коли всередині ти все бачиш цю синергію людей, які просто приносять свої особисті речі, свої кошти, вкладають це все, ну воно, це просто грандіозне, і коли бачиш, що це українці заради спільної мети об'єднуються, це велика справа. Тому, як тут, все було прозоро, всі, хто хотів, міг тоді кожного вечора прийти побачити, як ми обліковуємо ту касу, наприклад, конкретно про Миколаївський Майдан, про здобутки, ще раз, значить, повторюємося, але в 45-мільйонній країні найбільша кількість людей, які вийшли на Майдан, було, здається, 2 мільйони 600 тисяч, якщо не помиляюся. Але в цілому так стаціонарно, щоб так з дня у день або якось там з якоюсь частотою, це було кілька десят тисяч людей по всій країні, які стабільно були в Чернігові, в Одесі, в Миколаєві, в різних містах України, які постійно виходили між своєю роботою, сім'єю, відпочинком, сном, вони вкладалися і йшли на Майдан, а іноді багатьом і жертвували цим. Я веду до того, що це егоїстично вважати, що ті українці, яких ви бачите, я переконана, що там хтось з ваших сусідів, з людьми, які ви їздите в одній маршрутці, з якими ходите на одну роботу, ті люди виходили на Майдан. Пам'ятаю, як в маршрутці ми показували паспорт, де показували, що ми Миколаїв, що це прописані в місце реєстрації Миколаїв. Тобто це миколаївці такі ж самі. Але вони для себе прийняли позицію, що не хтось повинен за мене вирішувати. Навіть вже мова не про зараз, от бачите, зараз не про владу, а про те, що от Майдан, оті люди, які там були, вони мали для мене змінити країну. Це неправильно. Це погане уявлення того, як країна має розвиватися. Що я особисто зробив, щоб сьогодні було краще? Це головне, на яке повинно, на що ми маємо фокусуватися. Дякую. Хвилиночку, будь ласка, Юрій Володимирович, потім підемо на невеличку рекламну паузу. В чому сьогоднішня проблема і перевага Майдана, і що от всі, хто не говорить, учасники Майдану, світлі. Тому що тоді існувала довіра, Майдан і лідери, це було одне ціле. І ті, хто стояли на сцені, вони були із цього середовища, що і Майдан. І середовище їх сприймало як своїх. Сьогодні зрозуміло, що влада відділилася і тими проблемами, які сьогодні виникають в країні, і тарифами, і тими обіцянками, які не виконані, бо я тут вже говорив неодноразово, що кажу, якщо влада в перші 100 днів не виконала 50% обіцянок, чи Верховна Рада, яка приходить і не виконала тих 50% обіцянок, зрозуміло, очікувати якихось там виконання їх годі сподіватись, бо влада входить у ту систему, та система дуже добра, її не хочеться змінювати, і вона починає працювати. Тому тільки від контролю от середовища, суспільства можна щось змінити. Тут чоловік згадав про Оніщука, про там ту завезених на Донбас людей. Я думаю, що не потрібно в таких речах пересмикувати. Питання стосувалося, власне, Донбасу висловлення і зовсім не стосувалося всіх інших середовищ, які він там називав. І то, що сказав Ніщук, голос наш Майдану, я думаю, то для полеміки, для розмови всі ми українці рівні, і я думаю, Донбас повернеться і буде українським, як і вся Україна. Дякую. У нас зараз невеличка рекламна пауза. А потім, я думаю, що наші експерти, які вже просто тягнуть руки протягом досить довгого часу, вони також приєднаються до нашої дискусії. Будь ласка, реклама. Голос нового дня. Голос нового життя. Все на світі має свій голос. Твоє місто також. Слухай голос свого міста на 92 FM. Шановні слухачі, радіо, то продовжується.
Будь ласка, приєднуються знову експерти, знову ж таки є що сказати. Я все ж таки хотів би, щоб наша розмова не зосереджувалася виключно на тому, що погано, там щось не додали тощо. Ну, звичайно, коли глядачі дзвонять, там треба їм відповідати. Втім, давайте все ж таки спробуємо подивитися трохи ширше і вийдемо за те коло, яке у нас вже намітилося. Будь ласка, Юрій. Народ на Майдані показав себе з найкращого боку. Політики на Майдані показали себе зовсім з іншого боку. Є така приказка, да, от кажуть, всі самі найкращі задуми, справи краще здійснювати з самого ранку. Так от, що заважає, в принципі, в найперші там, місяці почати робити те, про що 90 днів казалося зі сцени. І тепер, наприклад, той же самий пан Аваков через 3 роки звинувачує Льовочкіна, що Льовочкін, в принципі, був каталізатором того, що віддавав накази розганяти Майдан. За 3 роки і справи, і суди, і все на світі, і тюрма, будь ласка, всі повноваження є. Стосовно, наприклад, того ж самого Майдану, який виник влітку. Нам довго, в принципі, чекати не довелося, одна подія за іншою, і ми вийшли. Але вийшло так, що навпаки, вже новий Майдан став поганим, ми стали поганими. Хоча, в принципі, ну, події не менш були огидніші з боку влади тодішньої, да, корупційні скандали один за одним. І нас, наприклад, не підтримали. Тому я не знаю стосовно питання, чи виникне Майдан зараз чи ні, і що стане каталізатором. Ну, вгадати дуже важко. Це якось одномоментно може статися, і невідомо що. Дякую. Олександр Болтянський і Андрій Острів. Я хотів би коротко сказати. Наша рідна Україна – це дом, в якому ми живемо, в якому текла криша і бігали криси в підвалі. Так от, Майдан – це був ремонт криші. Кришу ми зробили, тепер треба убрати з підвалу крис. І все стане на свої місця. Олександр Болтянський традиційно говорить афоризмами. Андрій Острів, Артем Куцалапський. Я хочу вернуться к звонку. Смотрите, все быстренько перевели в политическое поле. Человек вас спросил, где мои деньги? Точка. Давайте объясним всем раз и навсегда, где какие деньги. Ну, первая ремарка короткая по поводу того, что вот показали декларации. А до этого Янукович, который миллиарды просто вывозил и ничего не показывал, лучше не знать, и что у тебя воруют или как? Вот, ну, мне эта логика непонятна. И если кто-то не понимает, для чего сейчас это было декларирование, что был следующий шаг. Откуда у тебя деньги? За что ты купил дом? И никто уже не может сказать, мне подарила какая-то фея. Ну что, люди этого не понимают. Ну, люди, вы поймите, пожалуйста, зрителям каждым говорю. Давайте теперь по поводу газ, за который вы платите. Блин, ну это такая вообще притча во языцах. Давайте, вот есть такой любимый мой фрукт, яблоки. Вот я каждый день ем одно яблоко. Я его покупаю на базаре по 5 рублей. Мы с семьей сбросились, у нас есть общий бюджет. И вот мне семья говорит, ты много платишь за яблоки, давай ты будешь половину платить, а половину мы будем доплачивать. Давай. В результате я покупаю яблоко каждый день по 2,50. Все равно мы по 5 рублей его покупаем с семьей. Но вместо этого я не получаю воду, свет, медицину, еще чего-нибудь. Потому что деньги ниоткуда не берутся и не вытекаются. То же самое было и с бюджетом. Когда популистским способом тот же Яценюк, тот же Янукович с Азаровым рассказывали о том, что мы за высокие социальные стандарты. Социальный стандарт не заключается в том, что я возьму, заберу у медиков, чтобы дать за газ. Потому что те же самые деньги, вы потом, сейчас относитесь к медикам, и сейчас больше всех кричат люди, о, какая у нас дорогая медицина, не бесплатная. Так, а знаете, почему она не бесплатная? Да потому что за вас за газ платили. Просто брали и платили вашими же деньгами, которыми вы сбросились. Это непонятно? У нас там еще что у нас плохо? Образование, соцвыплаты, пенсии. Так деньги откуда возьмутся физически, если за вас их все равно платили? Вот это нужно объяснять людям. Вот эти базовые экономические законы, которые просто непонятны. А давайте мы опять, прокричим еще про идеологию. Человек, когда поел, тогда идеология. А пока он не поел, тогда у него экономика.
Ну, это такая маленькая... Спасибо. Ремарка. Ну, вот я просто немножко цифра, совсем чуть-чуть. Болезненные тарифы уже заставили перейти к жесткой экономии. Только цифры в 2015 году общее потребление газа сократилось на 21%. В процентном сравнении 2014-2015 годов сравнительно с уровнем 2013 года. Промышленность минус на 38% снизилась, население 33%, ТЭЦ 29%, бюджетные организации 39%, транспортация и утечки 18%. Вот, собственно говоря, когда это дорого, приходится считать деньги. Пожалуйста. Еще одну цифру. Тоже такой есть базовый экономический закон, который говорит скрытые налоги. Что это такое? Это когда вы делаете для населения газ властного выдобытку продаете за, ну, за себестоимость. В принципе, я не против этой идеи. Но когда вы для коммерческих структур увеличиваете ее в три раза, как вы думаете, с чьих денег будет коммерческая структура платить за этот газ? С ваших карманов, это называется скрытый налог. Если вы считаете, что можно сделать а-ля социальную выплату и рядом коммерсанту так задушить его налогами, он откуда эти деньги возьмет? Не с кармана же положит. Понимаете, вот эти вот вещи, это как вода, деньги не перетекают, они ниоткуда не берутся, никуда не перетекают. Это нужно хорошо понимать. И ждать экономического чуда, да, его сейчас невозможно ждать, да, там упал доллар. А вы знаете, сколько доллар сдерживался искусственно на 8? Взрыв бы был однозначным, только, грубо говоря, в 2016 году сегодня, если бы доллар так скаканул, там, например, до 20, вас бы палками просто забил бы Янукович и его солдат, и все. Спасибо. Демид Губський, Артем Коцелевський, пожалуйста. Дуже коротко скажу, ви, можливо, не охопили суті питання, можливо, свідомо його обійшли. Тут йдеться не про в питанні газу, зокрема, і інших економічних складових. Йдеться не про конфлікт інтересів вчителів і медиків, не про конфлікт інтересів там домогосподарок і представників малого і середнього бізнесу. Йдеться про український народ і олігархів. Це все. Дякую, Артем Коцелевський, потім сюжет подивимося. Усі, хто хоче брати участь, будь ласка, не забувайте, що ніхто вас слова не позбавляв. Косолапський Артем, ось тут. Будь ласка. Я хотів би сказати от про чому так народ наш не любить владу. По-перше, тут питання таке з сфери психології більше, тому що влада, вона публічна. Вона – це та частина суспільства, яка завжди на виду. Кожен її крок прослідковується. Це означає те, що за певного часу будь-яка людина, навіть свята, навіть Ісус Христос, він автоматично стане ворогом номер один, якщо він буде достатньо довго. І, по-друге, це, хочу сказати, що це абсолютно нормально. Це означає, що ця людина, ця група людей, вона просто повинна піти, коли вона зробила те, що задумала, або не доробила, або зробила погано. А на її місце мають прийти люди, які зроблять це краще. І у демократичному суспільстві важливо навчити людей, які приводять на легітимних виборах, як привели Януковича колись, привести добрих, нормальних людей, які будуть управляти краще. І час за часом, раз за разом робити все це краще і краще. А поки що це лише емоції. Говорити, що влада дуже погано і нічого не робить. Це такі категорії філософські – все або нічого. І поки люди будуть так розмірковувати, вони ніколи не зрушать з місця. Дякую. Ось є у нас ще один коментар. При низком тарифе платят мало одинаково, и бедный народ, и олигарх. При высоком олигарх платит дорого, у бедного народа есть субсидии. И как раз низкий тариф кормит олигарха. Ну вот такая точка зрения. Господа, давайте, тут есть еще один, я вот понимаю, что может быть со стороны выглядит там странновато, да, что я впереди вот как бы большую часть времени провожу в планшете, однако тут люди очень активно принимают участие, я понимаю, что сложно дозвониться, бывает дорого, если особенно с мобильного. Пожалуйста, пишите. И вот люди пишут о том, что, ну какие 100 дней, вот Юрий Владимирович говорил, война ж началась, какие 100 дней, не было времени. А давайте посмотрим сюжет о том, как в украинском парламенте принимался закон о санкциях против Януковича. И подумаем, при чем тут война. Посмотрим.
Беззаконня, корупція, зловживання владою – це те, в чому звинувачують колишнього президента України Віктора Януковича та його прибічників. Здавалося б, все очевидне. Після гучних звинувачень та викриттів ще 2014 року мають бути відкриті не менш гучні справи. Втім, віз і нині там. Схоже, що Янукович і Ко так і не будуть покарані. Справи не рушать з місця не лише в слідчих органах. Верховна Рада України відмовилася дати старт санкціям проти колишнього керівництва країни. Питання не буде включено до порядку денного, тому що народні обранці не зібрали необхідної кількості голосів. А відтак і Рада національної безпеки не розглядатиме проєкт щодо введення санкцій проти Віктора Януковича та ще 21 людини. За відповідну постанову номер 5350 проголосували 174 депутати, 5 утримались, 144 не голосували. З миколаївських нардепів за висловилися Борис Козир, Андрій Вадатурський, Ігор Бриченко, Вадим Підберезняк, Тарас Кремінь. Не голосували Давид Макар'ян, Олександр Лівік, Олександр Жолобецький та Аркадій Корнацький. Артем Іллюк взагалі був відсутнім. У цьому контексті показово, що санкції проти Януковича ввели кілька країн світу, а от Україна і досі не спромоглась цього зробити. Постанова 5350 передбачала схвалення та винесення на розгляд РНБО застосування персональних санкцій за створення реальних або потенційних загроз національним інтересам і національній безпеці, суверенітету та національній цілісності України, сприяння терористичній діяльності. Втім, більшість депутатів не побачили такої загрози з боку колишнього керівництва нашої країни, на відміну від Євросоюзу, який в березні 2016 року подовжив санкції проти Януковича та 15 його посадовців і міністрів. Всі вони підозрюються у незаконному привласненні бюджетних коштів та порушенні прав людини. Отже, панове, будь ласка, тут, здається, нічого не заважає. Навіть люди не на фронті, а в сесійній залі. Будь ласка. Дивіться, в принципі, приводів побачити, де гроші, досить багато. Тільки от минулого тижня на Шустрий Лайф, там, да, здається, обговорювали банківські всі оборудки і зі зникненням майже 230 мільярдів гривень за минулий рік. Ну, реальні гроші. У нас, наприклад, в Миколаївській області, Сан Михайлович не дасть збрехати, він сам нам казав, що тільки на прихованих чорних землях заробляється приблизно 800 мільйонів гривень на рік. Це без податків, так, несплачених. Той же, та ж сама справа Прометея. За рік проходить безліч грошей, мільярди, а податків сплачено там мізер. Так? Порошенко тільки ну, на війні, так, заробляти на війні. Війна не оголошена у нас. А заробити, в принципі, на різниці курсу, ну так, 50 мільйонів гривень можна. Щоб мені. От така от, такі от парадокси. Тому, в принципі, країна багата, як кажуть, бідний, бо дурний. А чому дурний? Бо бідний. От якось так. Дякую. У нас є вже практично готовий опозиціонер, втім, не плутайте, будь ласка, з представником опоблоку Деміт Губський. Йому завжди є що сказати з цього приводу. Будь ласка, Деміте. Да, дякую. Знаєте, якраз це от питання, особливо і вже після революційної роботи наших парламентарів, воно є дуже болючим. Багато з людей ж не бачить, та вони, в принципі, дивляться вже на результати. Прийшов законопроект, не прийшов законопроект, ухвалено рішення чи ні. А тим, кому цікаво, тим, хто стояв поруч з паном Тарасом на Майдані, з Бриченком, з іншими, воно зараз болить на це дивитися. Коли стільки декларувалося, а потім піднімають собі заробітну платню, проте не поспішають ухвалювати необхідних для країни рішень. Але зараз навіть не про те хотілося б казати. Знаєте, під час Революції Гідності, коли виходили і говорили про зміни, все здавалося так просто, та? І сьогодні ми чуємо, що це насправді далеко не просто, що це для того, щоб почати, треба там 3 роки, 5 років. Я вам нагадаю, у 2012 році, коли Всеукраїнське об'єднання «Свобода» зайшло у фракцію всього лише в 37 людей до Верховної Ради України, то за один день нічого не змінили так, тим більше, що були в опозиції, але задали такий напрям діяльності, який згодом призвів до Революції Гідності. Показали якість роботи у Верховній Раді. За один день
почали зі зламу паркану, яким відгородився Янукович і його фракція від людей, і закінчили викиданням тушек з парламенту. Подали, тих табалових перше, подали десятки законопроєктів, завчасно заготованих, і потім за ті законопроєкти змагали, а за деякі з них, до речі, змагають і до сьогодні. Бо як попередній владі, так і нинішній владі невигідні законопроєкти, які реально потребують люди сьогодні. Можна започаткувати, можна відстоювати і треба впроваджувати. Тим більше, знаєте, якщо тоді, це особливо після так званої помаранчевої революції, нам це все так легко далося, то сьогодні дійсно на крові прийшли і після великих протистоянь. І сьогодні дуже цинічно говорити. Цинічно і абсолютно безпринципно говорити про те, що дуже важко працювати. Нам на Майдані було важко працювати. А зараз, маючи владу, маючи всі важелі і повноваження, ні, не важко. Спасибо. Я хотел бы Елене Батенко дать слово, предварив ее, надеюсь, уже выступление небольшим сюжетом. Собственно говоря, мы вчера с ней списались, потому что на Фейсбуке, потому что она возмутилась, и, в общем, одна из первых, потому что там пошли другие публикации, перепосты, появившимися вдруг у нас в городе билбордами. Билборды явно, это все, в общем-то, происходило централизованно, потому что я узнавал, в других городах тоже приблизительно там по 10 билбордов. Так явно проверка власти на сопротивляемость. А можно вот это? А можно вот это? Ну, поскольку у нас уже очень чего, всего можно оппозиционному блоку, ну, в общем-то, так как бы случилось, что можно и вот так. А если вы припомните, как бы Николаю Машкину, или Машкину, вернее, извините, который в 2014 году сказал, что сейчас тут многие кричат «банду геть», а если, не дай бог, придет сюда оккупационная армия, они хлебом солью будут встречать. Как бы быстренько приделали ноги и поменяли его на украинских военнопленных, обвинив в сепаратизме, обвинив в пропаганде русского мира. Тем же, кто тогда под памятником, еще под сносимым памятником Ленину кричал «банду геть», а сейчас руководит самой большой фракцией в городском совете. И именно эта фракция подписывается под этими вот, на этих билбордах, изображая Влада, это вот там война, а мир, дружба, жвачка – это оппозиционный блок, улыбающиеся дети. У них все в порядке, к ним никаких вопросов нет. Хотя я думаю, что на господина Дятлова можно было бы немало украинских пленных выменять. Ну, а тут еще параллельно проходят изумительные кинопоказы, которые тоже, может быть, сами по себе были бы, ну, не более чем поводом для дискуссии. Однако, когда смотришь на антураж, когда смотришь на тех людей, которые это все представляют, то понимаешь, что все здесь совсем не так просто. Давайте быстренько посмотрим небольшой совсем сюжет из новостей, о котором идет речь именно. Но вот об этом. А потом послушаем Елену Батынскую. Розгорівся скандал в Національному університеті імені Василя Сухомлинського навколо фільму про Донбас. Його показували у рамках фестивалю «Docudays.ua». Студенти не захотіли його дивитися до кінця, запідозривши у сепаратизмі. У нас, здається, тема зараз претензія правоти поліцейського. А до якого, ну, яким саме чином ця демонстрація відноситься до нашої сьогоднішньої теми? Організатор фестивалю, голова громадської жіночої організації «Дана» Олена Кабашна у Фейсбуці написала, що фільм українських режисерів, ті, хто прийшов до влади, сухомлинці студенти сприйняли як пропаганду подій на Донбасі. Далі цитую. «Фільм хронікально-документальний, висвітлює докладно події весни-літа 2014 року, був запідозрений у сепаратизмі. Фільм детально висвітлював ситуацію на Донбасі», – коментує Кобашна. Представник прес-центру університету Юлія Подчебут повідомила, що фільм показувати абсолютно некоректно, тим більше, що 21-22 листопада в Україні відзначався День гідності і свободи. Вполне адекватно. Человек, который с критическим мышлением, он поймет. Но... Убовецкого. Але несе в собі пропагандистську якусь направленість.
Варто додати, що на показі фільму були присутні депутат обласної ради Максим Нівєнчений, а також депутати міської ради від «Опоблоку» Артем Грозов та Павло Зоткін. Після інциденту сайт «Южний фронт» одразу опублікував новину про причетність депутатів до показу фільму. Зауважимо, що студентів запрошували безпосередньо на дискусію щодо презумпції правоти поліцейського. Жодної інформації про показ фільму про Донбас їм не повідомляли. Дивитися його та взяти участь у дискусії залишилося близько третини студентів. Нині Служба безпеки України у Миколаївській області розглядає цей інцидент. Дякую. Там була невеличка помилка. Не Андрій Грозов, а Андрій Гроза. І він є депутатом Березанської районної ради. Втім, в цілому це справи, звичайно, не змінює. Будь ласка, пані Олена. Я не бачила бігбордів, одразу говорю. Я бачила тільки фотографії бігбордів, які мені прислали ребята, демобілізовані атошники. Собственно говоря, це произошло вчора вечором. Не бачила по простой причине, що я і дома буваю рідко. В связи с тем, что поездки у меня. Скажем так, я, если кто меня вдруг читает, вот Евгения знает, я не склонна к истерикам в социальных сетях. Наоборот, я как бы их стараюсь и не вступать в них, и гасить. Но точка кипения действительно была уже на высоте после того, как ребята мне скинули ссылку на вот это вот так называемое, как это говорится, события, да, это сейчас называется. Первое. Андрей, наверное, меня поддержит как политтехнолог. Я как психолог, который тоже немножко в теме, я вам говорю, что подмена понятий, когда мы перестаем вещи называть своими именами, вот с этого начинается война информационная. Это не событие, это не инцидент. Это нарушение закона базового, номер 110. Если не это нарушение, то тогда что, покажите? Где критерии оценки сепаратизма как такового? Критерии оценки – это когда заходят зеленые человечки вежливые и говорят, упс, мы ошиблись, как вот здесь сказали, мы ошиблись. Да? Ну, вот у меня вопрос. Где критерии оценки статьи Уголовного кодекса о сепаратизме? Если это не сепаратизм, если размещение вот такого контента на билбордах, да, это не сепаратизм, если, как мне там отвечали вот вчера в комментариях, полночи, у нас есть лицензия на год, там, на вот эти вот, я говорю, простите, хорошо, у меня есть деньги, вот мы с Александром договорились, да, купили 20 бордов и разместили, что хочешь, да, кто за этим следит у нас в городе. Собственно говоря, мой пост был вызван вот этими вопросами, но вопросы я устала задавать, это раз. Я считаю, что, наверное, все активные здесь присутствующие, да, вот гости, эксперты согласятся, что просить, уговаривать, еще какие-то такие формы, да пожалуйста. И даже тот же сам пост в Фейсбуке, это не есть мера к пресечению вот этого вот безобразия. Существуют законные способы. Любой человек, любой гражданин Украины, житель города может написать официальное звернення, запрос в горсовет, в облсовет по тем или иным вопросам. Я считаю, что вот этими вот инструментами и эти процедуры должны знать горожане и ими пользоваться активно. Вот тогда не будет вот таких проявлений, тогда не будет проверок, слабо или не слабо. Это неправильно, когда сегодня с утра влиятельный человек там, области, города, после вот этой бури в социальной сети или там, или уже наконец вообще как бы сами увидели, да, проехались и в течение там нескольких часов эти борды заклеили. Не все, кстати. Бдительные граждане прислали еще пару фотографий. Да. В районе материальных ворот завода перед Широкобальским мостом и еще где-то там. Это не есть выход. Это не есть выход и не есть решение, я так считаю. Спасибо. Сейчас я всех вижу, все ответят. Вот Станислав Мартиросов сидит, захочет добавить. Сейчас, секундочку, Игорь Владимирович. Нами, вот мной лично, Станиславом, еще несколькими человеками у нас на глазах, писала заявление по поводу сепаратистских выступлений и заявлений господина Дятлова и господина Николенко. Нами лично
относились эти заявления в СБУ. Это было в самом начале 2014 года, если я не ошибаюсь. Еще вовсю, в общем, шла война. Ну, не война вот эта, которая сейчас идет, а война между Майданом и той властью, которая действительно воевала с собственным народом. Ну, понятно, тогда чего было ждать. Но поменялась власть, появились новые возможности. А нам заявляют, нет состава преступления, нету документов, нету свидетелей, экспертиза тянется там несколько лет. А второй момент, о котором вот говорил Демид, да, а на самом-то деле это все связано. Вот у нас есть такая иллюзия, что Facebook — это вот собрание таких вот, вот очень активных людей, их очень много, и мы все окружены единомышленниками. На самом деле Facebook гениально просто таргетирует аудиторию. И он нам подсовывает, и публикует, разными способами подбрасывает те темы, на которые мы реагируем, с которыми мы согласны, среди которых нам комфортно. И вот у нас создается такая иллюзия того, что мы все едины, у нас так много. Ну, извините, пожалуйста, а кто, хорошо, Демид говорит, не мы выбирали Януковича. Да, я не голосовал за Януковича, я и не голосовал и за Дятлова. Но кто выбрал самую большую фракцию в городском совете? Кто выбрал такую фракцию в областном совете? Кто сейчас, находясь в областном совете, пара из рта не выпустит по поводу заявления господина Ясинского? Кто прекрасно себя чувствует в компании господина Барны, которые, кстати, даже до сих, ни один, ни другой даже не попали на комиссию по депутатской этике, которую, кстати, возглавляет представитель фракции БПП в городском областном совете. Это те люди, которых выбрали абсолютно легитимно, как Гитлера в 1933 году. А потом дальше вот мы имеем то, что имеем. Так что давайте не строить иллюзии, что наше бурное выступление на Фейсбуке на самом деле являются отражением бурной общественной жизни в Николаеве. Это бурная жизнь нас и наших единомышленников, которых, увы, меньшинство. Станислав, пожалуйста. Что прокомментировать? Вот ну это... вот если есть что сказать по поводу происходящего, как человека, который совсем недавно был при власти. Ну нет у нас, к сожалению, представителей действующей власти. Отдувайте, Станислав Викторович. Это громко сказано, и не буду я отдуваться за тех, кого нету. Что касается заявления Дятлова, но вопрос, очевидно, не по адресу. Давайте это вопрос к правоохранительным органам. Что касается этого фильма, я бы хотел его посмотреть. Ну, я не видя фильм, я не могу ничего комментировать. А что касается вот этих бигбордов и проявлений, что вот предыдущий эксперт говорил, что это не метод, а какие другие методы? Пока еще не созрели, не дозрели правоохранительные структуры до конца, не знаю, когда это произойдет, но только так сигнализировать, обращать внимание. Иначе, а на слабо будут брать постоянно и еще долго. Потому что, ну, не успокоится ни Россия, ни все, опа, еще очень не скоро. Сейчас давайте вот Александр Болтянский меньше говорил, чем остальные. Потом Андрей, Юра, пожалуйста. Состоялась провокация. И тот человек, который отвечает за бигборды, это фамилия или это фирма, я не знаю, но она известна. И выяснить это можно за 2 секунды. И как может этот человек дальше заниматься бигбордами, если он вывешивает такое содержание? Потому что бигборды это такие могли вывешивать только враги Украины, по большому счету. Это первое. Значит, первая реакция должна быть и мэра, и горсовета в том, чтобы лишить возможности, чтобы это завтра продолжалось. Ну, завтра Гитлера могут повесить или свастику повесить. Такое же тоже может быть. Вот. Поэтому реакция должна... То, что убрали, ну, правильно, что убрали, хорошо. Но надо же, как бы, чтобы в следующий раз они не могли этого сделать. Надо предубедить эту ситуацию, не дать возможности повторению. А то, что случилось, оно это недопустимо. Спасибо. Станислав, есть что добавить, это понимаю, к своим словам. Давайте, а потом сюда. Гитлера и свастику вешать нельзя, это запрещает закон там, о декоммунизации, так называемом, потому что там есть запреты пропаганды национал-социализма, а там уже есть реальные санкции уголовные. А вот заставить реально людей не вешать такое, это может быть только атмосфера нетерпимости к таким вещам в обществе. Ее нужно проявлять просто, и все. Спасибо. У нас есть звонок зрителя. Сейчас, ребята, поучаствуйте. Давайте, пожалуйста, послушаем, что говорит зритель. Вы в эфире, говорите, пожалуйста.
Сорвалось. Перезвоните, если что. Так, пожалуйста, давайте, Андрей, технолог. Смотрите, я сейчас... так понимаю, на этой передаче диагнозы ставит Андрей Острый. Вы знаете, я сейчас буду говорить не очень популярные вещи, но если как технолог. Это не мое личное мнение, но если мы говорим сугубо о технике, да. Смотрите, ведь проблема появилась размещение подобных бордов, подобных заявлений оппозиционными силами, которые у нас у большинства ассоциируются как раз с событиями на Востоке. Это не их идея, а недоработка действующей власти. Потому что все ожидали, что война закончится, да, если мы говорим о войне. Второе, мы оказались в очень интересной такой вилке. С одной стороны, мы строим правовое демократическое государство, терпимое к любому мнению. А сейчас мы говорим, нет, это мнение мы не будем. Чем будем его пробовать? Чем его действительно попробовать? Как сказать, что вот они виноваты? Или они не виноваты? Только сознанием граждан, абсолютно верно, я согласен, что нетерпимость общества должна быть каким-то определенным идеям, или структурам, или, не знаю, или личностям, да? Как это сделать? Сделать это очень просто. Просто, ну, действительно, от слов перейти к делу. У меня сразу перед глазами есть очень такой классный документ, перед глазами, я помню, с каким упоением его подписывали, который называлась «Коалиционная угода», где были вызначены так классно все шаги, закончились они ровно через месяц. Все, шаги забылись. Точка. И говорить сейчас, с точки зрения идеологии, насколько мало сейчас ведется работы, объясняя там демократические ценности, ценность прав человека, ценность гражданского общества, самосознание и так далее. Очень мало ее ведется. Никто не объясняет. Вот все уперлись в экономику, социальными срезами очень просто выбить чаяние народа. Вот вам позвонили два человека, позвонил человек и говорит, мне ничего есть, что я должен написать на своем плакатике? Я уменьшу тарифы, все, я молодец. И подпишусь ЮВТ. Все. Вот отсюда все и начинается. А когда все объединялись после Майдана, какие все были друзья, и потом эти друзья вдруг разбежались, как в 2004 году. Я благодарю. У меня тут поправляют, все-таки я ошибся. Действительно, это среди участников этого всего мероприятия с кинопоказом был не Андрей Гроза, а Артем Грозов. И он, кстати, говорит, что людям, распространяющим ерунду о сепаратизме, хочу посоветовать обратиться к специалистам для установления их адекватности. Поэтому, в общем-то, это мы с вами, видимо, неадекватные, когда подобным образом воспринимаем подобные кинопоказы. Сейчас, Демид, секундочку, пожалуйста, Юрий. И, наконец-то, Юрий Владимирович, я вам сейчас дам слово, пожалуйста. На жаль, влада у нас, як попередня, під килимними різними ігрищами займалася, так і ця, в принципі, тією ж практикою займається. Хіба ми не знаємо, що велися і ведуться, мабуть, і досі перемовини про заступників керівника обласної ради, щоб там була постать одного із заступників опозиційним блоком представлена, і так далі, і так далі, і так далі. В країні безліч вже створено різних структур, наче й нових структур, те ж саме антикорупційне бюро, нова поліція у нас є, вже люстраційний комітет, вже новий там буде, 23-річна чи 4-річна дівчина. Значить, тепер переатестацію пройшли, прокуратура, у нас вся прокуратура вже чесна, це для населення, значить, суди пройшли, суди у нас теж чесні, і тепер ми маємо те, що маємо. І от такі от дійсно речі у нас виходить так, що влада керує, виходячи із того, що вона побачила в Фейсбуці. Побачила – діє. Не побачила – нічого не відбувається. З тими ж самими грошима. Да? Тобто обурення у людей стосовно збагачення нової влади через оці банківські оборудки, через е-декларації все на світі. І тепер ще влада починає під килимними ігрищами домовлятися з попередниками, знов-таки, да, давати їм ресурси, щоб вони знову на наступних виборах прийшли ще більшій масі у ці ж самі ради. І тоді ще гірше буде. Дякую. Тут, до речі, пишуть глядачі, що ви тут кажете про громадську свідомість, а студентів, які написали в СБУ, вже називають відкрито, називають стукачами. Ось, будь ласка, Павліком і Морозовим. У нас давно вже не виступали гості, давайте так по хвилині, щоб у нас ми вже доходимо до кінця програми, а 4-годин сюжет дуже добре подивитися. Давайте по хвилині, будь ласка, кожен з вас, Деміде.
Дякую. Ну, я думаю, Ярослав дуже слушно зазначив щодо того, що ці білборди, це вони є прямим моніторингом реакції суспільства і влади. Що буде далі? Так само, як і цей фільм. Як на нього зреагують і так далі. Знаєте, навіть якщо в ньому, я його теж не бачив, до речі, навіть якщо в ньому немає конкретно сепаратистської складової, навіть якщо він є просто суперечливим, ну, в день революції, в день гідності і свободи його точно не можна було демонструвати. І я хотів би висловити своє захоплення тими студентами, їх свідомістю, які, власне, це питання підняли і винесли. І я думаю, що цей випадок і цей інцидент заслуговує на дуже серйозне розслідування, ґрунтовне розслідування і покарання винних. Тому що такі події, вони без серйозного підґрунтя і без намірів на подальший розвиток, вони не відбуваються. Дякую, Євгенія, будь ласка. Я теж фільм не бачила, але я читала відгук Андрія Лахматова, який буквально ввечері написав, що він бачив цей фільм, і він радить його теж побачити, подивитися всім, що це просто документальний фільм про ситуацію на Донбасі. Все там як є, як торгаші прийшли до стали міністрами ДНР, ЛНР і так далі. А справа в іншому, що туди прийшли Нівенчений, який очолює український Медведчука, фактично, сепаратиста, да, прийшли туди декілька депутатів по блоку. Тобто справа була ж не в фільмі, а в тих людях, які з своєю задачею туди прийшли до студентів, фактично. І мало те вийшло те, що вийшло. По ситуації з бікбордами, я впевнена, що завдяки такій активності на Фейсбуці і реакція пішла відповідна. Сьогодні вже на ранок чи до обіду вже тих бордів, я знаю, що принаймні частини їх не було, да, вже, тобто зняли дуже швидко. Тому однозначно, що активність, і дуже важливо не змішувати, що одні думають, ситуація настільки є критична маса людей, які активно діючі. В Фейсбуці то вони, чи вони на вулицях, тобто є, але вони діють сьогодні, вони знаходять свої способи в силу тих можливостей, які у них є на сьогоднішній день. І було би дуже добре, якби таких людей ставало все більше і більше на сьогоднішній день. Дякую. Дякую, Євгенію. Будь ласка, пане Юрію. Ну, я хотів би тут всім нагадати, тут на завершення передачі, що ми знаходимося в переддень 83-ї роковини пам'яті жертв Голодомору, геноциду. І Народний рух, постійно і разом з владою ми організовуємо скорботну ходу 26 листопада о 14-й годині від Кашпірського храму на Садові. Ну, і, на жаль, в цьому році, я думаю, що влада так захопилася переглядами там фільмів. Фільм, він не сепаратистський, а просто показує життя Донбасу. Але він недоречний був, я думаю, в День Гідності і Свободи. То я сподіваюся, що влада все-таки перегляне свої там ставлення до ходи пам'яті і все-таки долучиться 26 листопада, і ми разом пройдемося ходою скорботною до меморіального комплексу, до речі, який теж ініціював і встановив Народний рух України ще в 93-му році. І я думаю, ми вшануємо пам'ять голодоморів, які тричі переживала Україна. І я тут ще хотів би наголосити на тому, що сьогодні наш новий голова облдержадміністрації видав розпорядження про неможливість знесення пам'ятку чекістам, який стоїть теж на тій Садовій. То я вважаю, що, наприклад, 22-го, в День пам'яті там гідності і свободи, видавати таке розпорядження про заборону знесення цього пам'ятнику чекістам, які не одне людське життя, я думаю, закололи, знищили і були безпосередніми учасниками організації голодоморів, і то останню крихту хліба вигрібали. Сьогодні переддень видавати, що не можна якраз катам зносити пам'ятники. Я думаю, що це от для мене от сьогодні це такий зрозумілий от низка подій, бікборди там, перегляд цього фільму і неучасть влади у скорботних заходах, це такий відкат яскравий до тих позицій, які ми мали в 13-му році при режимі Януковича. Пане Юрію, я розумію, що є дуже велика спокуса пояснювати складні речі простими
простими прикладами. Втім, я хочу сказати, що, можливо, ви цього не знаєте, той пам'ятник на Садовій – це насправді пам'ятник міліціянтам, які загинули під час виконання своїх службових обов'язків. І саме серед міліції збиралися там на нього кошти, і саме міліція туди ходить. Якщо ви не знаєте, то я вам скажу, СБУ, ну, тобто чекісти, вважають своїм пам'ятник Лягіну, і вони туди ходять і покладають квіти. Тобто СБУ не ходять до пам'ятника на Садовій. Ну, втім, звичайно, можна проводити паралелі, це буде дуже-дуже легко. Я думаю, що все ж таки не цим пам'ятникам пояснюється те, чому Верховна Рада, вимагаючи, публічно вимагаючи санкцій від усієї Європи проти Януковича, його оточення та Путіна разом з ними, ані якихось дій вживає щодо того, щоб справді ми також вжили санкції проти Росії, ані для того, щоб ми вжили санкції проти Януковича. Я думаю, що справді пам'ятники тут не до чого. Втім, звичайно, вони також щось символізують. Ярослава, будь ласка, потім подивимося сюжет. Було на початку передачі питання, чи можливі майбутні майдани. Майдани виникають, як казали, вже тільки в, якщо складаються такі умови. Одні з багатьох умов – це коли скінчуються ресурси у поточної влади. Верхи не можуть, низи не хочуть. А якщо ми довіру зробимо тим ресурсом, який буде впливати на владу, тоді вона буде реагувати змушено, вимушено на втрату довіри у відповідь на свої дії. Для чого нам взагалі зробили цей публічний стріптиз з електронними деклараціями? Для того, щоб люди більше бачили, хто є ті, хто ними, кого ви обрали. Далі, чи є у суспільства зараз варіант впливу на владу? Що люди можуть зробити з БПП, щоб вони зняли барну? Нічого, тому що політики зроблять маніпуляцію чергову, і він виникне в іншій поліцилі. Тобто немає такого інструменту громадського, який змусить будь-яку поліцилу тримати свій обов'язок на рівні. Тобто є дія, має бути політична відповідальність і наслідки. У нас немає цих інструментів. Доки їх не буде, влада завжди буде йти в тому напрямку, як йшов Янукович і так далі. Дякую, Ярославе. Як це у нас часто буває, Ярослав, не знаючи про зміст наступного сюжету, ну, тобто вже останнього в цій програмі, зробив дуже добру підводку для нього. Я хочу, ось тільки що режисер показував цю верхню світлину, на ній дуже добре просто сфокусувалася вся сутність Майдану. Пойміть, нас задолбало. Думаю, що останній Майдан станеться тоді, коли задовбе критичну масу населення. І саме так і називається сюжет Федора Бондара «Майданні настрої». Давайте подивимося. Останні кілька місяців нас особливо часто лякають приводом нового Майдану. При цьому виникають ситуації, коли стає майже прозорою межа між щирим патріотом України, незадоволеним діями або бездіяльністю влади, і сепаратистом, українофобом, русофашистом і так далі, в якого основна мета – зробити щось таке, аби нашому народові жилося ще гірше. Майдан, як соціально-політичне явище, недостатньо досліджений. Уявімо, що його можна дослідити і розкласти на елементи. Ми ж пам'ятаємо оповіді про наколоті апельсини, про випромінювачі, що робили з нейтральних людей зомбі та змушували збиратися на Майдан. Щоправда, антимайдан, котрий мав би стати протилежністю зомбованих носіїв нелюдських майданних ідей, чомусь не став взірцем честі і гідності ні київський, ані миколаївський. Того факту, що їдуть до Києва за гроші, ці люди не приховували. А щодо ступеню моральності чи, бодай, чемності, згадаємо хоча б кумедну історію, що стала популярною на певний час та пас «Дай команду», коли антимайданівці без помітної причини відлупцювали свого ж ідейного побратима-кореспондента. Тапас, дай команду! Дай команду, тапас! А з якою неприхованою радістю вони вбивали майданівців неподалік Верховної Ради? Або наші захисники пам'яті полеглих дідів від бандерівців, котрі грали в футбол на меморіалі героям-ольшанцям? Ну, то таке. Слова і справи розходяться, на жаль, не лише в українофобів.
Я про те, що зібрати кількість людей достатньо для того, аби назватися Майданом, просто заплативши їм, така схема не працює. Так само не набереться критична маса обурених людей, якщо проблеми з'являються лише у частини соціуму. З останніх прикладів – податковий майдан, в якому за всієї поваги до цього прошарку українців взяли участь здебільшого лише підприємці. Не знаходять всенародної підтримки і учасники протестів у шуканих вкладників своїх грошей в банки, що луснули. Тут саме час нагадати відомі слова Мартіна Німюллера, німецького пастора, про часи розвитку гітлерівського терору. Коли прийшли за комуністами, я мовчав, я ж не комуніст. Потім приходили за соціал-демократами, членами профспілок, євреями, і автор цих слів не протестував, бо не належав і до цих груп населення. Але коли прийшли за ним, не було вже нікого, хто міг би за нього заступитися. Бувало таке і в нашій історії, і приблизно в ті ж часи, що й у Німеччині. Але рівень свідомості і гідності, незважаючи на 25 років під владою вчорашніх комуністів і комсомольців, найбільш здібних і хижих з них, бо вони роздобріли на бідах свого народу, незважаючи на ставлення і сусідів, і значної кількості громадян України до цієї держави, як до чогось несерйозного, тимчасового, придуманого, незважаючи на все це, в українців вистачило честі і гідності, аби протистояти блюзнірству, підступності та нахабному насильству влади Януковича, а згодом і російській агресії. До кримських подій ми, вочевидь, не були готові морально. Боєздатних військових підрозділів на півострові вистачало. На Донбасі Путін реалізував свої плани лише частково. Повертаючись до того, з чого почав, про ймовірність нового Майдану. Не можу прогнозувати його реальність чи абсолютну неможливість. Але як привид, нехай висить дамокловим мечем над нашими шановними можновладцями, серед яких, до речі, є і вчорашні майданівці, котрі тепер вчаться, як правильно декларувати свої мільйони. Можливо, якби не привид Майдана, ми б знов жили в болоті розпачу, впевнені у тому, що начальник, чиновник, депутат, президент завжди праві, бо вони – влада. А так, можливо, їх хоч щось стримує. Отже, мені здається, Федір дуже добре і у своїй такій традиційній манері підвів певну підсумок нашої дискусії. І втім, у нас лишається вже зовсім мало часу. Я пропоную зараз буквально по півхвилини для того, щоб кожен з наших експертів і висловився, потім у нас лишилося ще час для наших гостей, з приводу всього того, що ми сьогодні обговорювали. Починали ми з того, що наші гості казали про те, що вони вважають за необхідне сказати на початку. Зараз, я думаю, є саме час для того, щоб сказати те, що ви вважаєте за необхідне сказати у підсумку. Будь ласка. Чи буде Майдан, чи не буде Майдан? Да, в принципі, люди не хочуть ніяких таких потрясінь. Якщо вже революція гідності називалася революцією гідності, то вона, мабуть, вимагала і революційних якихось дій з боку влади, а не еволюційних дій. Замисліться, суть в цьому ж полягала. Революційно діяти і далі, а не на роки і десятиліття розтягувати весь цей процес. Дякую. Будь ласка, Артем Коцалавський, потім Олександр Болтянський. Я якраз би поспорив з цією реплікою, тому що революція произошла, звісно, не во власті. Вона во многом перейняла то прежнє наслідя, а революція произошла все-таки з нацією. Потому что украинцы стали украинцами. Дякую. Олександр Болтянський. Майдан – это было начало изменений в нашей стране. И назад уже возврата никогда не будет. Поэтому будем двигаться только вперед. Спасибо. Дякую. Станислав Мартироса, потом Олена. Нельзя строить дом революционными методами. Если раствор бетона должен сохнуть там 3 дня или 4 дня, он должен сохнуть и схватываться 3 или 4 дня. Это зависит не только от власти, а от всех от нас. Призываем, как говорится, всех объединяться и работать, не знаю, на благо страны, но понимать друг друга. Дякую. Олена Батинская, будь ласка. Ну, Майдан стал отправной точкой к неизбежным изменениям, да? И даже если бы не было сейчас войны, это не АТО, это война, в любом случае, это все равно не спринтерский забег, это марафон. Учитывая, что у нас, кроме всех определенных
последствий постмайдановских и кризис экономический. У нас все-таки самая большая беда – это сейчас война с агрессором российским, да, то нам нужно просто беречь свои силы, накапливать, восстанавливать ресурсы и понимать, что это марафон. А Майдан был началом. Дякую. Валентин Бойко промовчав всю програму. Я думаю, що просто тому, що не хотів, щоб ми запікали тут половину його виступів, бо я знаю його настрої, важко їх висловлювати цензурно. Будь ласка, Валентина. Я просто передбачаю все, що зараз відбувається, нагадує мені просто театр абсурду. І в цьому театрі треба діяти так, як ми мусимо діяти, і дороговказом для цього має бути саме ідея Майдану. Ось і все. Дякую. Ярослав Захаренко. Як вже говорили, Майдан став точкою початку реформ і перестройки країни. А ми, як в самі тяжкі моменти, коли не знали, що робити, і у нас було таке «стоїмо». Так вот, в этот раз у нас, когда уже кажется, что заканчиваются силы и энергия на реформ, все только начинается. Нужно двигаться дальше. Почему власть делает то, что мы видим? Потому что может. Когда мы перестанем им давать этот шанс, они перестанут это делать. Спасибо. Андрей Васильев, будь ласка. Я хочу обратиться всем к тем, кто считает, что возможен возврат к прошлому. Возврата к прошлому невозможно. Никогда Украина не будет такой, как прежде. Если вы верите политикам, которые вам обещают то, что, то, что было, Советский Союз, постсоветский союз, социализм, полусоциализм, полукоммунизм – это бред. Этого уже никогда не произойдет. Примите это. И еще второй момент. Не нужно убеждать, что другие плохие. Станьте настолько хорошими, чтобы захотелось быть рядом с вами. Спасибо большое. И у нас есть по минуте для каждого из наших гостей. Будь ласка, Демида. Революція гідності є і буде приводом для нашої гордості. І я думаю, що на цьому прикладі ми виховуватимемо наступні покоління. Інша справа, що ті, хто прийшли на гаслах Майдану, на превеликий жаль, не зреалізували до сьогоднішнього дня і значною мірою навіть не започаткували тих змін, про які говорилося. Я думаю, що для нас Революція Гідності триває. І триватиме, допоки ці зміни не буде запроваджено, а тих, хто залишається ворогами, і тих, хто виявляється зрадниками, український народ змітатиме і зреалізовуватиме нашу Революцію Гідності до перемоги. Дякую, Євгенія, будь ласка. Я, мабуть, завершу з тим, з того, що почала, що має бути якесь рішення, результат, що нам робити далі. І результатом є те, що влада, нова влада, яку ми хочемо, тому що ця нам не подобається те, як ця влада працює, як не виконує, там, не робить реформи і так далі, значить має прийти інша. Хто ця інша? Вона не спускається, ці люди не спускаються з небес, вони не заїжджають з інших країн, вони формуються тут, в цих умовах, сьогодні. І тому сьогодні, на сьогоднішній день, головна задача – це сформувати, так як сьогодні, от мене просто така паралель з'являється, як сьогодні волонтери бойливо і настільки вкладаючи велике бажання допомоги і бажання того, що перемоги вкладають в армію, я вважаю, що такими ж самими зусиллями було б добре, якби українці вкладали і так само в нову політичні сили, нові політичні сили, да, аби щоб вони могли, інші люди прийшли, інші з іншим мисленням, не просто з деклараціями, а з своїм результатом роботи і з принципами, які вони закладатимуть, новими принципами в роботі у владі. Дякую. Дякую. Пане Юрію, ми вже перебираємо час, будь ласка, вкладіться в хвилину. Майдан створив нову спільноту українців і яскравий тому приклад події у Сухомлинську, де студенти встали в знак протесту проти фільму. Хороший він був, поганий, але мені важко уявити за 25 років, щоб така подія сталася, що масово студенти встали і протестували проти от такого процесу, що там поплюжать їхню країну. І я думаю, що це є найкращий результат того, що ми дійсно стаємо українцями, стаємо народом. А далі, я думаю, що ми зможемо досягнути всього, про що мріяли на Майдані. Я думаю, що ми побудуємо Україну зірцем, для якої буде Майдан в Києві, Майдан в Миколаєві, Майдан в кожному серці, в кожній душі.
Дякую, краще не скажеш. І я дуже дякую всім, хто був з нами. Я просто хочу повторити ті слова, які у різних, по-різному, але звучали у різних, практично у кожного з наших учасників сьогоднішніх. Країна змінилася на краще завдяки Майдану. Реформи – це не покращення життя, це початок змін. І від кожного з нас залежить, якими будуть ці зміни. Ті жертви, які були принесені на Майдані, зробили ці зміни можливими. Чи відбудуться вони? Чи не буде споплюжена пам'ять цих людей? Чи не будемо ми вбивати їх кожного дня? Залежить вже від нас. Дякую, що були з нами. Зустрінемося наступного тижня. На все добре.